З 17 на 18 жовтня розпочались роботи по впровадженню нової схеми організації дорожнього руху, яка передбачає наявність, крім смуг для автомобілістів, смуги для велосипедистів. Даний комплекс робіт передбачає впровадження нового веломаршруту, який зв'яже дві частини міста – це Таїрова та центральну частину міста. Даний веломаршрут буде проходити по вулицям від вулиці Довгої по вулиці Львівській, далі по Фонтанській дорозі, через п'яту станцію та до Куликового поля. Комплекс робіт, який проводиться на даній ділянці дорозі, передбачає повністю оновлення дорожньої розмітки, яка буде наноситись за допомогою пластичних мас, а також будуть повністю змінені дорожні знаки та добавлені нові дорожні знаки, які регламентують рух велосипедистів їхньою смугою. Роботи багато, тому проект ми плануємо закінчити приблизно через 2-3 тижні.